Кінолог Андрій та Малінуа Харт виконують завдання. Пес перевіряє ділянку дороги, чи немає вибухонебезпечних предметів. Харт знаходить умовну вибухівку на узбіччі. Зараз це навчання в кінологічному центрі однієї з військових частин Хмельниччини. Андрій каже, був час, коли вони з Хартом виконували бойові завдання в Афганістані та Косовому. Тоді, каже, ризики були реальні, і собака спрацював відмінно там, де від уламків і осколків снарядів та мін фонили металошукачі. Відтоді кінолог і собака нерозлучні на роботі та вдома. Живе вдома. З сім'єю, з дитиною. Все у нього добре. За словами кінолога Максима, який зараз складає бойовий розрахунок із голландською вівчаркою-козачкою, собакам, які шукають, виявляють міни та інші вибухонебезпечні предмети, захисне спорядження потрібно навіть більше, ніж людям, адже вони першими йдуть обстежувати територію. Є загроза загиблі, так як собака йде безпосередньо на місця, де не перепровірені людьми. Тобто є небезпека, що вона може зацепити, наприклад, якусь розтяжку. Із його слів, для службових собак, які для людей вояків, виготовляють бронежилети, розгрузки, захисні окуляри, налапники від порізів та шоломи. Шолом призначений для захисту голови собаки в режимі, коли собака працює, тобто виконує якісь певні задачі, недопущення, щоб вона травмувалася, наприклад, коли буде, наприклад, зруйнована будівля, якісь хащі, якась колюча проволока, щоб не пошкодити її очі, морду. Тут є ще змінні лінзи від сонця, темні лінзи, жовті лінзи, тож більше для ночного часу. Максим каже, такий шолом не тільки захищає собаці очі й морду, але й рятує людське життя у місцях, куди люди не можуть дістатися. У шолом вмонтована відеокамера, і за записом кінологи можуть оцінити ситуацію. Записує на носі, який знаходиться в камері, тобто флеш-накопитель. Цей для перегляду відео, наприклад, коли собака у нас відпрацювала певну ділянку, ми підзиваємо її до себе, собака підходить, ми автоматично через гаджет під'єднуємося до камери, тобто не треба його знімати, не треба під'єднувати до комп'ютера. Не треба інтернету, ми за допомогою собаки можемо на відстані відслідкувати периметр даний. Були приміщення, коли собаки використовувалися у нас по пошуках в приміщеннях, де кінолог, там сапер не знав, не могли зайти, бо треба було пересвідчитися, наприклад, чи безпечна є ділянка, там приміщення запускалася собака. Кінолог Леонід розповідає, впродовж року працює зі своїм бельгійським вівчаром Алмазом на деокупованій Київщині. Там, каже, допомагають саперам, шукають вибухівку в землі, в завалах та в приміщеннях. І за цей час, за словами Леоніда, ні з ним, ні з Алмазом трагічних випадків не було. Броварський район, працюємо. Знімали ми ці міни противотанкові, але ніяких поранень пес не отримував. Це вже рік, як ми працюємо з ним по Київській області. В Алмаза, каже кінолог, є бронежилет, схожий на цей. Цей, каже, захищає від дрібних осколків. Від невеликих осколків, тому що тут йдуть кевларові пластини. Для того, щоб більші були осколки, тримав бронежилет, мають бути все-таки титанові пластини. Наші друзі-американці передали нам бронежилет, але у нас бронежилет трошки іншого пошиву. У кінологічному центрі військової частини у службових собак є спорядження для роботи на небезпечних територіях, каже капітан Ольга Поворознюк. На сьогодні у нашій військовій частині всі собаки забезпечені спорядженням згідно норм. З початку повномасштабного вторгнення дуже багато благодійників і, зокрема, міжнародні партнери також передають спеціалізоване спорядження для службових собак, бронежилетів, шоломів, окулярів, навушників. Із її слів, для службових собак купляють таке спорядження й українського виробництва. Та потреба в ньому велика, і допомога волонтерів за кордону наразі доречна. І цивільні організації також допомагають, багато міжнародних благодійників, волонтерів допомагають Збройним силам України. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.